Як ми знаємо, воєнний стан та мобілізація продовжені в Україні до 20 травня. Повістки можуть видавати військовозобов'язаним чоловікам на вулиці та в публічних місцях, залежно від потреб Збройних сил України у фахівцях тих чи інших військово-облікових спеціальностей. Якщо чоловіки змінюють місця проживання, вони впродовж тижня мають з'явитися в ТЦК за місцем нового проживання та стати на військовий облік. Це стосується і внутрішньопереміщених осіб. При зміні місця реєстрації або проживання під час війни може трапитися, що втрачаються особисті або ж військово-облікові документи. Неприбуття до ТЦК все одно визначається як порушення закону. За це передбачена кримінальна відповідальність. Взяття на облік не означає вручення повістки і тим більше негайну відправку на фронт. Ухилянтів від мобілізації в ЗСУ зневажливо звуть сайгаками.